дуже хайп, у нас декілька днів вихідних, але приїхали ми в основному для того, щоб поїсти. Ми зранку трохи гуляли біля моря, але тут дуже-дуже спокійно, 28 градусів, немає хмар, немає вітру і дуже важко десь ходити. І от ми дійшли до кав'ярні, п'ємо тут зараз, і кав'ярня дуже крута, вона в такому убудському, балійському стилі, хоча я не знаю, наскільки оці всі от речі насправді з Балі, але різниця, вони гарні та все. І зараз ми, скоріш за все, підемо, поїмо авокадо-тостів кудись, по в'єтнамського супу, потім трохи погуляємо, і потім треба доїсти вечерю, а потім ранок, новий день і новий сніданок. Ось. Пробували тут зробити декілька фото, але через те, що тут дуже погане світло, всі фото такі заблюрені і немає фокусу. Ми бачили в китайському інстаграмі, що ось цей ось заклад тут дуже популярний, ми сюди прийшли і 17-ті у черзі. Ми сидимо тут вже десь півгодини, чекаємо, доки до нас дійде черга. І ми думали, що тут сидимо тільки ми, отже, якщо звільниться місце, то ми зможемо зайти. Але усі китайці, які стоять в черзі перед нами, тусять ось тут і грають в ці ігри. Цей заклад зачиняється на обід десь через півгодини, і перед нами, здається, людей десь 10. Але це не точно, бо я не дуже розумію цифри, які вони говорять. І я не знаю, яка людина зараз пішла в чергу. Здається, зараз пішли в чергу ті, в кого номер 38, а воно 47. Нам принесли вже нашу їжу, нарешті ми так довго чекали, ми в черзі чекали десь 30 хвилин, тут потім чекали, але нарешті її принесли і це все треба перемішати, бо виглядає воно дуже гарно, але складно їсти. Раніше ми ходили в один японський фастфуд, я забула, як він називається, але там було м'ясо дуже схоже на ось це. Мені здається, що це не Asian Ramen, японський фастфуд. Він пам'ятаєш, воно більше був помаранчевий. Ми туди ходили, і там було м'ясо дуже схоже на це, і воно дуже смачне. Мені здається, що це свинина, і вона дуже тонко порізана і обсмажена швидко в якихось соусах. Я пробувала таке саме зготувати у нас вдома, але нічого не виходить. Тому я просто шукаю прості заклади і ходжу туди, де люди вміють це робити. Я дуже хочу навчитися їсти як японці, тобто не нахилятись над тарілкою, а підносити їжу так, щоб спина була рівна. Бо японці кажуть, що коли ви нахиляєтесь і їсте над тарілкою, то ви їсте як собака. А маєте їсти рівно. І якщо вам треба нахилитись, то треба тарілку підняти до того рівня, який вам зручний. І я хочу навчитись так їсти. Бо я завжди нахиляюсь над тарілкою. Я подумала, що я це роблю. І ось, просто хочу навчитись. 声音却越来越近月亮还守得无助了 Ми ще замовили моці, а Петрович не любить моці. Моці – це японський десерт, де всередині якийсь крем, а ззовні рисове тісто, і вони… Рисове тісто. Рисове тісто – це що, погано? Так, це дуже смачно. І там такий смак прекрасний, це просто як їсти хмаринку. Якщо у вас є в місті, де ви живете, ви просто маєте це спробувати. Але не супермаркету, бо в супермаркеті вони такі собі. Там дуже товсте тісто, а тут воно просто ідеально. Так, коротше, як у нас в Україні, коли ти їш макарон, і після макаронів тобі дають хліб з повидлом. Ніби одне й те саме. Що? Ти поїла рис. І так. Заїдаєш рисом з повидлом. Я вважаю, що це те саме, що ти поїв макарони, а потім поїв торт. В торті ж теж є пшениця. Фу, мако лежить. Я їм торт з гарбуза, який нам принесли як подарунок. Через те, що коли вони тут готували над нами, одна коробка впала на наш стіл і розсипалась. Листи норі, так? Так, та, листи норі. Нам зато принесли безкоштовний тортик. Але він з гарбуза, я не можу їсти їжу, де є гарбуз. Гарбузовий суп, печений гарбуз. Одного разу, одного разу я випадково замовила собі салат. На салат суп, де був гарбуз на доставку. Я не могла цього їсти, тому що все смерділо цим гарбузом. Я коли часто бачив великі черги біля ресторанів, я не розумів тих людей, які готові чекати купу часу в черзі, щоб піти туди похавати. Але от сьогодні ми чекали в черзі десь майже годину. І, ну, типу, я зрозумів, що це окей чекати в черзі годину, коли це крутий заклад, коли там смачна їжа, і коли ти просто, ну, типу, не маєш що робити, ти маєш вільний час, і ти просто можеш його віддати на те, щоб чекати
і але зато потім класно пахало. Все, кінець зв'язку? Ні, ще можна розказати, що оту годину, яку ми сиділи, ми і так там сиділи в телефоні, розважалося. Це те саме, щоб ти сиділа вдома на кріслі і теж гортала би собі там Фейсбук, Інстаграм, Ютуб. А можна було спати в той час? Так, але ти спала всю ніч. А ти? Ти не можеш обід пережити, якщо не поспиш. То я зараз піду спати. Ага, так. Поїв і спати, це ж логічно. Логіка прям тут. Поїв, поспав? Ти знаєш це ж ти? Ні. Їсти, спати, Бог здоров'я мусить дати. Смішно як, правда? Цон чен де каяо, до цай чи чен рао, де будау де мей хао, цон цай син чен нао.白帆里无处跑，文字写也抹不掉，触不可及刚刚好，日久天长让人恼。那时滚烫的心跳，也曾无处遁逃。Петро, як завжди, пішов спати в обід, і я ніколи не можу розуміти, як можна спати в обід, коли ще сонце на дворі. Це просто як втрата часу. Тому я йду зараз, напевно, що в Pacific. Якщо ви дивились попереднє відео з Жухаю, та, здається, це було попереднє, то ми гуляли біля цього Pacific, Pacific Coffee кав'ярня. І ця кав'ярня якраз на березі моря. Тобто, якщо ви сидите, ви бачите пляж, море. І я подумала, що це цікаво, хоча я більше люблю Starbucks, бо в Pacific немає смачної кави, і там дуже погані десерти, дуже погана випічка. Але там гарний вид, і сьогодні я подумала, що вже посажу там задля виду. І це недалеко. До Starbucks треба йти, здається, на 500 метрів довше, а я щось не дуже хочу ходити. Я вже прийшовши сюди в Pacific, зрозуміла, що я взяла собі зарядку до телефону, але я сиджу на дворі, де немає розеток, в мене розрядчений телефон, і я не взяла наушників. Тобто все, що я можу робити, це лише читати з телефону, нічого не вийде слухати. І я з самого початку хотіла замовити собі матча латте. І я знала, що в усіх пасифіках у мене вдома, у мене в місті, в Шунде, є таке матча латте, просто зелене. Але тут було лише ось таке з полуницею. І сказали, що просто зробити латте з матчою не можуть. І я не розумію, як це можливо. Як може бути можливо зробити матча латте з кучою всього, з йогуртом, желе, з полуницею, але просто ось це зелене налити окремо в стакан не можна. Це якась магія. Але я сижу в гарному місці з видом на море, чи це океан, напевно, що море, і тут дуже багато людей плаває, просто дуже багато, їх море. І я теж не розумію, який кайф в тому, що плавати на пляжі до такого піску. Я за весь час, поки живу в Китаї, і за всі рази, поки ми з Петром їздили на Балі, я була на пляжі рівно два рази. Перший раз це коли Петро їздив на серфінг, і мені просто нічого було робити. І другий раз, коли в мене була фотосесія, я просто не мала виходу, якщо я хочу гарні фото, треба було бруднитись в піску. А так, пісок, він такий брудний, він всюди попадає, і це зовсім не кайфово. Я взагалі дуже хотіла піти в Starbucks, тому що там є два торти, які я дуже хочу спробувати, і вони веганські, без молочки. Але Starbucks десь на 500 метрів далі, чи на 700, а мені так лінько йти, що я сижу тут і п'ю ось це дивне питво, і сижу без розеток, з майже розрядженим телефоном, і місця біля розеток зайняті. Тому, можливо, Всесвіт все робить так, щоб я потрапила сьогодні в Starbucks. А ще мені здається, що оце рожеве – це йогурт. А я не дуже хочу пити йогурт. Але що є, то є вже. Взагалі ціль цієї поїздки в Жухай була в тому, щоб поїсти. Тому що тут дуже багато закладів. Китайське, звичайно, ще в'єтнамське, тайське, корейське. І що, ми поїли лише в обід. І я так наїла, що я більше не можу. І що далі робити? Попереду ще як мінімум три заклади. А в мене просто немає сил. Вже немає сил їсти. І я їла лише один раз. Я не розумію, чому мені так важко їсти. Я йду зараз в готель, Петро прокинувся і написав, що хочу гуляти, тому я піду заряджу трохи свій телефон, бо я поки читала, я все розрядила, і, можливо, ми підемо кудись поїсти, якщо сили з'являться, але я не думаю. Але завтра новий день, завтра будуть нові силки. Ми прийшли тепер сюди поїсти, а для того, щоб зареєструватися в чергу, треба відсканувати код. І щось тут зробити. Ти пам'ятаєш як? Так, просто от на двоє людей. Це здається замовити наперед, ні? Так, значить зареєструватися там. 10 людей на стіл на двох.
У нас біля дому є заклад з тайською їжею, і я там одного разу замовляла молочний чай, і він був дуже гидкий. Настільки, що я просто викнула його, і я зрозуміла, що в нас в місті немає де замовити хорошого тайського чаю. Я бачила в Гуанчжоу заклад, де привозять в пляшках тайський чай, але він там недостатньо солодкий, а це якраз ідеально. Я підозрюю, що там дуже нездорова доза цукру, але що, один раз це капля в морі, і я почну вже знову їсти нормально з понеділка. Сьогодні субота, субота, ще й завтрашній день, скоро понеділок. Це клейкий рис з манго, і ми пробували його в Таїланді, але там воно виглядало не так, тому що в Таїланді люди не дуже стараються, щоб їжа виглядала гарно. Я пробувала це один раз в Бангкоці, але в Бангкоці не було часу таке їсти, бо я здавала сальто. І потім, коли ми поїхали, куди ми їхали, чи не маємо крабі, то я їла це практично кожного дня, і це було дуже смачно. Тут не смачно. Не смачно, тому що в Бангкоці... Чангмай. Боже, де ми були? Крабі. Це все було з гущенкою, а то просто молоко солодке. Чи з чимось кокосовим. Це кокосові вершки. Кокосові вершки з супу. Це, напевно, більш здорово, але це не так смачно. Петро питає, чого я не знімаю його їжу ось. Вона мені не дуже цікава. Смачно? Смачно? Курка. Курка? І все? Курка, барбекю. Це було в топ-3? Топ-1. Топ-1. І що, смачно на топ-1? Норм. Ну, норм, але ж не топ-1. Для мене м'ясо – це топ-1. Ясно. Пішла ще одна їжа, але я не розумію, що це таке. Це має бути як в'єтнамський холодний салат з соусом. І ось, є макарони і є соус. Все, прекрасно. Я ніби вирівнюю то волосся вічно, але все рівно. Власне, щось не так. Сьогодні, коли ми в обід їли бібімбап, то я вже відчувала, що я не їла, це мені більше не треба. Але раз на ці жарти, то треба йти до кінця. І зараз мені вже так, я б не сказала, що погано. Мені дуже добре від того, що з'їли ці макарони. Але я відчуваю, що більше не можу. Але залишилось манго. І на манго, мені здається, мене завжди буде місце в шлунку. На ще один шматочок манго. Я не знаю, як щодо клейкого рису, тому що... Якби там ще була згущенка, я б точно з'їла. Але з кокосовим молоком це смачно, але не більше. Все. Якщо раптом чути, то ми встали рано, десь в 7:00. І на 8:50 приїхали сюди, тому що тут гарно і є Starbucks. Але мені здається, що Starbucks зараз не працює. Тут якась реконструкція, і в мене є додаток Starbucks'у, де от я можу подивитися, які заклади є поблизу, замовити наперед, прийти і вже забрати своє. І там пише, що цей Starbucks не бере замовлень. І я думаю, можливо, вони не відкриті так рано, або вони взагалі не відкриті. Якщо взагалі не відкриті, то це сумно, тому що я тільки приїхала сюди, щоб піти ось туди сфотографуватись, але треба перелізати через паркан, я не знаю, чи сюди прийде, і сходити в Starbucks, який не працює. Що? Там люди всі перелізають через паркан, щоб там сфоткатися, так що це нормально. Я не хочу, щоб мене депортували. Тут нема камери, які тебе знімають. Мені здається, нічого не буду чути, але ми дібралися сюди через вхід в паркані. І так, тут багато людей, але зате ми зайшли законним способом і нас не депортують. Зайти зараз в Starbucks, але ми вже на вокзалі, бо через півгодини, здається, наш потяг назад в Шунде. І тут на вокзалі є Starbucks, але він дуже маленький, такий вокзальний Starbucks, де є тільки один маленький стіл і решта такої парна стійка,
та не дуже задоволені можна посидіти. І там був торт, який я хочу, але тільки один, і виглядав він трохи побитий життям. І ми сходили в одну пекарню, накупили хліба, тому що в цьому хлібі є сир, а там, де ми живемо, сиру взагалі немає. Його дуже важко знайти, в хлібі тим більше, але я вже не можу їсти. Вчора ми так багато їли, і я не знаю, ніби завжди в моєму шлунку знайдеться місце для чогось солодкого. І я взяла в Макдональдсі американо, але воно не таке смачне, як може бути в Старбаксі. Але воно з льодом. Якби брати без льоду, то воно просто гидке. Але з льодом нормально. І ми зараз чекаємо, поки прийде наш потяг. І їхати нам годину. Я хочу дочитати одну книжку. Почати і дочитати. Там сторінок 300, але великий шрифт. Я думаю, я встигну. Ось. Все.